Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українці, я хочу від вашого імені звернутися до прем'єр-міністра України і до президента України. Ми тривалий час чуємо інформацію про те, що підготовлено новий меморандум з Міжнародним валютним фондом. Зокрема, міністр соціальної політики пан Рева, який присутній тут в парламенті, повідомив, що один із пунктів цього меморандуму передбачає замороження на 3 роки підвищення заробітних плат і пенсій. І що начебто це вже узгоджена позиція. У мене запитання до президента, до прем'єр-міністра, до міністра соціальної політики. Як, наприклад, 500 000 українців, які отримують пенсію 949 гривень на місяць, як вони можуть на цю пенсію прожити наступні 3 роки, якщо ви заморожуєте ці пенсії? Як можуть українці, які отримують завдяки нам уже мінімальну зарплату 3200, але ми вважаємо це абсолютно недостатньо по нинішніх цінах зарплата, як можна 3 роки не піднімати ці заробітні плати і пенсії? Тому ми ще раз від імені українців, від Радикальної партії, я вимагаю від президента, від уряду оприлюднити текст меморандуму, який готовий до підписання. Ми маємо право знати, що в обмін на $1 мільярд кредиту, що здає українська влада. Кажуть про продаж землі, про підвищення пенсійного віку, про замороження пенсії і зарплат. Ми не бачимо необхідності в такому меморандумі. Тому що коли ви перекриєте контрабанду на митниці, це зразу отримаєте 3-4 мільярди доларів до державного бюджету без будь-яких кредитів. Коли ви не скасовуватимете наш мораторій на вивезення з України необробленого лісу-кругляку, це зразу додаткові мільярди гривень по року до надходжень до місцевого і до державного бюджетів. Коли ви, влада, відмовитесь від ідеї продажі землі сільськогосподарського призначення, це зразу рекордні врожаї, як минулого року, 66 мільйонів тонн. І без необхідності продавати землю. Тому я вимагаю оприлюднити меморандум. Ми живемо в парламентській президентській республіці, і президент, уряд не мають права ховати від українців таємні документи. Ми минулого року підняли заробітну плату, мінімальну вдвічі. Наша фракція за це голосувала. Цифри надходжень до бюджету пенсійного фонду показують, що це було абсолютно правильне рішення. І ті, хто не голосував за підвищення мінімальної зарплати, це просто вороги українців, які хочуть, щоб українці завжди були бідними. Але ми вимагаємо від уряду наступного рішення – підвищення пенсій, радикально підвищення пенсій, тому що ті копійчані пенсії, які не осучасні, які не індексуються на індекс інфляції, українські пенсіонери просто не можуть на них прожити. Ну і нарешті останнє. Де обіцяні безплатні ліки для категорії громадян, які страждають на астму, на серцево-судинні захворювання, на діабет? Ми вимагаємо від уряду виконати нашу вимогу і надати українцям безплатні ліки, щоб люди не мерли як мухи. Дякую вам. Від фракції «Батьківщини»…